Да, ми кажемо про те, що є традиційні напрямки, це гори, ліси, і практично все на Закарпатті вже заброньовано, принаймні на новорічний період. Але разом з тим можна розуміти, що Україна дуже велика країна, і насправді можна поїхати, якщо за зимовим туризмом, наприклад, ті ж гори або ліси, є купа, наприклад, з вашого рідного регіону Чернівецької області, Мігова, або Дрогобрат, або, наприклад, на Львівщині Славське, яке, до речі, зараз непогано відбудовується і роблять другий Буковель, принаймні так нас запевняють. Але разом з цим треба розуміти, що не снігом і не горами єдиними є термальні води. Треба розуміти, що в нас, як практично в Ісландії, можна покупатися в термальних водах, іде сніг на свіжому повітрі, це дуже круто. Або, наприклад, поїхати на бальнеологічні курорти наші. Той же Трускавець, він працює цілий рік. Косіно про термальні води. Якщо ми кажемо про такі, скажімо, більш близькі до нас можливі варіації, то ніхто не забував про гастрономічний туризм. А дорогою вина і смаку Одещина працює цілий рік, приїжджаєте, дивіться там, де саме українські винороби роблять те саме найсмачніше, як мені здається, вино у світі, і подорожуйте, це дуже класно. Це дуже класно, подорожуйте, дійсно, мандруйте Україною, тому що у нас дуже багато крутих місць, які, можливо, ви і не знали, що вони такі є, але що зупиняє людей, так, коли вони хочуть подорожувати Україною, це інфраструктура, тому що немає комфортних, досить комфортних умов для того, щоб десь зупинитися, ми ж розуміємо ці... А де немає? Всюди є певні проблеми. Якщо порівняти, наприклад, порівнювати з Болгарією або з Чорногорією, так, наші там гірськолижні навіть курорти, тут трошки є різниця. Прикладу, дорога Київ-Чернівці, вона залишає бажати кращого. І дуже часто туристів це, м'яко кажучи, відлякує. Дивіться, в нас зараз працює можливість дістатися не тільки автівкою, але й там залізницею. Зараз Укрзалізниця зробила велику кількість потягів якраз до місць, скажімо так, туристичного тяжіння. Будь ласка, обирайте цей напрямок. Або, наприклад, літаки зараз теж, принаймні, до обласного центру, а потім вже автівкою можете достатись. Мені здається, що ці речі, вони повинні бути, але вони от на сьогоднішній день не мають такого, знаєте, 100% індикатора, чи поїду я кудись чи ні. Насправді, якщо ти хочеш відпочити, поїхати, ти точно поїдеш, і ти точно для себе налаштуй себе на позитивну річ, а вже ж, да, є моменти по дорогах, але разом з тим, їди на Полтавщину, прекрасна дорога, 4 години, і ви побачите там, де саме Гоголь витворював свої шедеври, побачите Диканьку, побачите неймовірний музей саме гончарства, да, на Опішні, Опінченському краю. Тобто все дуже, там є насправді класні сучасні готелі. Тобто, куди, скажімо так, я би зараз не показав, всюди є насправді дуже класні місця великого сервісу, великого рівня, навіть краще, ніж в тих туристично знаних курортах, про які ви згадали, іноземних. Просто треба відкривати Україну, треба розуміти, що трішки, можливо, да, стикнемося з якимись там паузами на дорозі, але це ж можливість подивитися на яскравий ліс, неймовірне небо, або, можливо, ще якісь позиції. Тобто, в усьому треба чекати позитив. Але разом з тим, я вам скажу, я останній рік їжджу по дорогах. Вони стають краще. Не так швидко, але точно стають. Також хочеться запитати вас про українську культуру туризму. Знаєте, в нас немає такої традиції саме подорожувати всередині країни. Більшість українців, вони люблять на зимові канікули їхати десь в гори, в Альпи, а літку – це Єгипет, це Туреччина і так далі. Чи впливав коронавірус в позитивному ключі саме на внутрішній український туризм? Коронавірус максимально відкрив розвиток внутрішнього туризму. Закриття кордонів, відкриття внутрішнього туризму – це є така дуже розуміла аксіома. Але разом з тим треба розуміти, що сьогодні, ви сказали правильно, шанс для всієї індустрії гостинності України так прийняти українського туризму цього року, щоб наступний рік він поміж тих курортів, про які ви згадали, обрав саме Україну. І оце найголовніша задача сьогодні всієї індустрії гостинності. Щоб ми з вами приїхали і реально сказали: «Вау, а чого ж я там в Єгипет їздив кожного літа? Чому я не поїхав
у Тустань або кудись? Ну, я вам хочу сказати власний досвід. Коли минулого року ми їздили до Одещини, при всій моїй любові до Одещини, ну, ми, по-перше, ми витратили не менше грошей, ніж ми їхали там до Єгипту або кудись, в інші та, часи. По-друге, ну, я не можу сказати, що там було все абсолютно комфортно і зручно. Тому що, ну, є певні моменти, навіть просто, знаєте, в спілкуванні з людьми. Ну, є моменти, коли немає комфортних умов, коли ти відчуваєш себе, ніби ти винен щось, ну, дивіться, людям, з якими ти спілкуєшся. Це ми, в тому числі, з вами повинні оцю культуру, скажімо так, подорожі. Якщо ми не будемо їздити, не будемо помічати якісь речі, які непритаманні, то хто ж їм скаже, цим нашим підприємцям, які працюють в індустрії гостинності, як треба? От наша з вами така доля останні роки зробити так, щоб нас почули і наступний рік зробили. Я справді, я дуже позитивно відношусь до України. Мені здається, що кожен рік все змінюється на краще. І людей стає більше, і закладів харчування, закладів розміщення стає справді високого класу набагато більше. Просто ми хочемо одразу все, як Туреччина або там Єгипет. Ну, давайте трішечки почекаємо, все ж таки не почекаємо, просто вибираємо те, що можна, зараз можна вибрати в Україні. От те, про що ви кажете, щоб вас там зустріли, як в іншому європейському або там якомусь іншому курорті. Можливо, це буде трішки дорожче. А по вартості? От, по це, можливо, буде трішки дорожче. Це ж дивно, нібито це власний дивно, нацпродукт. Начебто це дивно, тому що в нас і робоча сила дешевша, і продукти начебто дешевші. Але разом з тим, в нас не така кількість туристів, які можуть платити якісь реальні гроші, тому в тих закладах воно збільшено. Тому в нас не такої, і немає такої 100% завантаженості в деяких закладах, там, де є високий сервіс. От вони цим, мовно кажучи, фільтрують якийсь там формат туристичного потоку. На якому етапі розвитку зараз знаходиться ставлення іноземців саме до України? На найпозитивнішому, перше і друге, воно зростало щорік на 10-20%. Я кажу зараз про поток. Але разом з тим треба теж розуміти, що сьогодні всі країни обнулилися. Ну, умовно кажучи, якщо раніше Україну сприймали як країна, там, який йде війна, як щось там ще. Зараз в кожній країні йде війна з коронавірусом. Угу. І коли це закінчиться, в нас такий, знаєте, крутий старт для того, щоб зробити, ну, максимально все, щоб до нас приїхали знов всі-всі ці іноземці так потужно, як вони їздять, наприклад, до Європи. А чи не здається вам, що у нас є отакі заїжджені туристичні точки? Там це, до прикладу, Львів, це Київ-Одеса і Карпати. Чи є можливість, що зараз якось більш популяризувати якісь інші куточки України, тим паче їх дуже багато. Іноді вмикаєш телевізор, які показують, дивишся і думаєш, господи, це в Україні? От тільки ми з вами бачимо. Да, я з вами згоден, насправді міста повинні популяризувати самі міста, а на державному рівні треба розширювати цю географію і працювати з такими, умовно кажучи, магнітами тяжіння в областях, де не так вже багато цих туристів. Тому сьогодні є ж програма державна «Магніти України», яка безпосередньо в кожній з областей знайшла і для себе визначила, що наступного року магнітом, наприклад, з тої чи іншої області будуть ті чи інші міста тяжіння. І я, наскільки я знаю, у них є програми, навіть бюджет там 100 мільйонів гривень, на які вони будуть наступного року саме нас з вами запрошувати і максимально промотувати саме місця в кожному регіоні, в які нам потрібно приїхати. Мені здається, це правильне рішення. Подивимось, як воно буде в реальності. А які ви порадите місця українські, куди можна поїхати от зараз під Новий рік, так, які не є такими заїждженими, як вже там Карпати просто? І ви вже спланували свою поїздку на Новий рік? Я точно поїду кататися, і от я поїду до Нового року, на наступного тижня кататися, відкривати сезон, як то. Так. От. Але я поїду в стандартну історію, мені просто треба великі якісь там гори, да, горки, гори. От. Але якщо казати про те, що я точно поїду, наприклад, в Яремчі, є круті маршрути, вони не біля Буковелю, на санях та на цих на конях там по горах наверх туди зібратися. Ну, класно. Потім там є в нас така непопсова локація, резиденція Святого Миколая. Зараз не пригадаю саме селище, але можна подивитися в інтернеті. В Україні вона є, вона вже працює, і було б класно поїхати туди або під 19 грудня, або там після. Да? І локдаун не вплине? Але... Ну, по-перше, давайте розуміти, що до 1 січня у нас точно його не буде, принаймні, як заявляє президент, принаймні, всі наші. Да.
А після того давайте дивитися, як воно буде. Але разом з тим, мені здається, от моє відчуття, що на відкритому повітрі все, що розташовано, воно не буде замикатись. Я згадав про такі нестандартні речі. Наприклад, можна поїхати на Запоріжжя. Там дуже класно можна подивитися. Хортиця взимку виглядає теж дуже прикольно. Ці пороги, вони десь замерзають, десь ні. Ну, це недалеко і це не попсово. І якщо ми кажемо про якусь історію все ж таки в той край, то, можливо, є сенс заїхати на Рівненщину. Тунель кохання виглядає навіть взимку дуже класно, повірте мені. Багато людей його бачили тільки на фотках, ніхто там не був. Насправді, велика кількість є місць, сироварні. Їдьте на Закарпаття просто поїсти сиру. Блін, у нас стільки класних. В горах десь розташована ця сироварня. До неї треба дістатися. Вас на конях туди привезуть. Все. Максимальний експіріенс. Дуже круто. І таких місць багато. Заходьте на YouTube-канал «Візит Україна» наш. У нас там все є про найкращі місця. І підписуйтесь. Так, одразу і рекламу, бачите, і заохотили, і прорекламували. А що до все-таки тих напрямків, які ми говоримо, да, хочеться поїхати десь в теплі краї, якщо вже помандрували Україною поки, і хочеться десь погріти кісточки, як то кажуть, то куди зараз обирають українці, і наскільки це легко, наскільки там треба здавати ці тести, які правила у цього періоду? О, дивіться, зараз знову буде реклама, але вона буде максимально, я ж представник громадської спілки «Візит Україна», у нас є портал «Візит Україна Today», на якому є сторінка для виїзду українців. І там повністю вся інформація по кожній країні. Що потрібно, що відкрите і все інше. Але разом з тим, окрім Єгипту традиційно, який зараз відкритий для українців, і Туреччини, яка, до речі, там немає, як ви кажете, кісточки погріти, але там все відкрито. І можна, до речі, поїхати просто на там спа-процедури або ще щось. Із теплого такого, наскільки мені відомо, зараз Індонезія може там пускати по бізнес-візах, якщо там Балі комусь або ще щось. Якщо щось ближче таке і менш таке експенсів, дорожче, то, можливо, є сенс подивитися на... я знаю, що Шрі-Ланка начебто з 1 січня буде теж відкривати. Якщо розвернутися від Єгипту і Шрі-Ланки знову до України, хочеться запитати вас про якість обслуговування і рівень сервісу. Ви часто подорожуєте, і у вас, напевно, вже склалася якась думка, в принципі, про те, який на сьогоднішній день рівень сервісу саме в Україні. І чи підходить він іноземцям? Ну, дивіться, треба розрізняти по тих чи інших локаціях. Якщо ми кажемо по локації А+, або там 5 зірок, то точно все підходить у нас краще, ніж у іноземних наших конкурентів. Це точно я можу сказати. А якщо ми кажемо про там 4 зірки, да, то в принципі в нас теж краще, ніж в них, тому що в нас 4-зіркові готелі, деякі виглядають як 5-зіркові за кордоном. А от якщо ми кажемо про локації 2, там, можливо, навіть не 3 зірки, або апартаменти, то ну, там треба ще попрацювати. А там, де ви сказали, локації 4 да, плюс зірки, да, 4 чи зірки. Виправдані там ціни? Зараз так. Зараз, до речі, ціни дуже-дуже привабливі. Якщо українці хочуть подорожувати Україною, то краще зробити це зараз, тому що в рамках коронакризи, а особливо в сіті туризм, якщо ми кажемо там завітати, наприклад, до Києва на цей різдвяний наш ярмарок або до якогось іншого міста, приїхати сьогодні, ну, в готелі коштують мінус 50, мінус 70%. Ну, а хостели ж закриті, так? Ну, хостели так, ні. Хостели вони зараз переробили і в готелі, умовно кажучи, в одній кімнаті розміщують одну або дві особи, якщо вони приїхали разом. По правилу готелі, хостели працюють. Але разом з тим, насправді, немає такого, це міф. На, принаймні, от зараз, що готелі в Україні дорожчі, ніж там в Європі. Всі зараз впали дуже сильно. Всім треба виживати, всі борються за туристи. І здебільшого сьогодні 90% того потоку, який є, він український. І вже ж українці не можуть сплачувати 200-300 доларів за номер в там, 4-зірковому Редісоні, наприклад. Але сьогодні цей готель коштує 50, 70, 90, в залежності від. Можна навіть дешевше знайти дуже класні готелі українських мереж готельних. Тобто все це сьогодні реально працює. Просто треба зайти подивитися. І насправді зараз унікальна можливість подорожувати Україною. Подивитися це за плюс-мінус доступні якісь гроші і разом з тим вразитись. І якщо навіть все заброньовано, повірте, можна завжди знайти якусь прикольну садибу, яку можна орендувати і разом з друзями вирушити подорож. Якщо говорити про відпочинок з дітьми, що порадити українцям, куди можна взяти чадо з собою, щоб йому також було і весело, і цікаво, і все це, знаєте, залишило такий позитивний слід.
Ну, от я кажу, що однозначно це напрямок Закарпаття. Там можна обирати або Буковину, або Прикарпаття, або Закарпаття. Всюди є і гори, і ліси, якщо не катається навіть дитина, а просто хоче погуляти. Там велика кількість екскурсій, всі на свіжому повітрі. Заразитися коронавірусом дуже низька ймовірність, але разом з тим, так чи інакше, багато місць. Ну, справді, і Львівщина, я вам сказав, і Прославське, там, до речі, дуже не такі високі гори, там можна навчити дитину кататися. І ми згадали з вами про Мігове, і мені здається, дуже буде цікаво і відвідати Ужгород, там в них є теж, скажімо так, можливість з дітьми відпочити. Все це точно буде в плюсі. Якщо інша історія, да, приїжджайте до нас, до Києва, в нас тут велика кількість лісів навколо. Можна теж погуляти. Ну, класно. Харківщина – чудове місце. Ми про Полтавщину з вами говорили. Теж дуже класна історія. На Донеччині, наприклад, Славкурорт, Слов'янськ, Святогорськ. Там теж прикольно. Там є ліси, там є зараз, можливо, там, ну, купа різних варіацій атракцій. Всюди це є. Треба просто дивитися, а, що працює, б, що дотримується норм правил безпеки санітарних. Це дуже важливо, до речі. І це, що туди умовно крокує, як добратися, дістатися до тієї чи іншої місцевості. Дійсно, друзі, відкривайте собі нові маршрути, так, і це цікавіше навіть, коли ти обираєш, це прокладуєш цю логістику своєї подорожі по різних місцях України, і це більш такий інтертеймент, такий відпочинок. Так? Ми дуже вдячні вам, Антон Тараненко, експерт з туризму, був в нашій студії.